відповідно показників відповідає покриття рекомендаціям. Інженер лабораторії служби відновлення в Харківській області Юрій Шуліка показує результати випробування щебеневого піщаного шару основи так званого дорожнього одягу. На приладі 86 мегапаскаль. Це означає, що на цю подушку можна сміливо класти асфальтобетон. На даний час на цій ділянці, да, вона йде кілометр 32 метри погонних. Немає негативних, да, показників. Рекомендований показник по цьому матеріалу повинен мати не менше 80. Він від 86 до 120 мегапаскалів. Крок за кроком Юрій з напарником випробовують нову багатошарову конструкцію автодороги, що сполучає Харків із прикордонною Золочівською громадою. Поточний ремонт траси протяжністю 50 кілометрів, запланований тут у 2022 році, відмінила війна. Яма на ямі, місцями взагалі не проїхати. Стан покриття напряму впливає на логістику військових та волонтерських вантажів, на евакуацію поранених та роботу громадського транспорту, яким місцеві жителі добираються до Харкова на роботу. Дорога дуже погана, ну автобуси в нас ходять 5 разів на день. Дороги немає практично. Тут дійсно 2 роки зовсім не робили дорогу, то я дуже вдячний і керівництву обласної військової адміністрації, і нашим колегам, всім, хто причетний до того, що почали робити цю дорогу. Це перш за все для військових. І для тих нам потрібно ранених, постійно кожного дня поранені, потрібно вивозити першу допомогу, тут надається, а потім у шпиталі, в Харків везти. Ну ви ж розумієте, коли це все розбите, занадто сильно було розбите. Тому це дуже важливо, скажу, для нас, дуже важливо. Ліквідовувати аварійні ділянки шляховики почали більше тижня тому, після неодноразових звернень військових та місцевої влади Дергачівської міської та Богодухівської районної військових адміністрацій. Наразі тут одночасно працює 3 бригади, одна із них безпосередньо у Золочеві, через який проходить автодорога. Латають ями у центрі селища. У Дергачах також тривають аналогічні роботи. В 23-му році ми теж тут виконували за співфінансуванням з Дергачівською міською радою за рахунок експлуатаційного утримання ямковий ремонт в місті Дергачі. І на даний час теж в цьому році, в 2024-му, також є софінансування з Дергачівською міською радою. Вони виділили в цьому році 3 мільйони. Загальна кошторисна вартість поточного, тобто аварійного ремонту усієї траси від Харкова до Золочева становить 136 мільйонів гривень, каже заступник начальника служби відновлення В'ячеслав Назаренко. За ці кошти мають провести не лише ямковий ремонт. На цій ділянці у понад кілометр латати вибоїни уже немає сенсу, оскільки руйнування дійшли до ґрунту, тому міняють повністю кілька шарів покриття. В даному випадку ми виконуємо картами, тобто невеликими ділянками відновлення, і згідно класифікатора це відноситься до експлуатаційного і поточного ремонту. Тобто у нас зруйновано частково, зруйнований дорожній одяг. Тобто вже дійшло руйнування до самого ґрунту, давай так, земполотна. На цій ділянці задіяно понад 40 одиниць техніки і близько півсотні працівників ремонтують, не зупиняючи рух транспорту. За пару днів ця карта буде готова. Одеський підрядник, товариство «Автомагістраль» – єдиний учасник і переможець тендеру, поки працює за власні обігові кошти. На харківські дороги, які знаходяться на балансі служби відновлення, держава у цьому році досі не виділила ні копійки. Всі підрядники, які працюють, да, з перших днів допомагали і працюють в межах Харківської області, тобто з службою відновлення, розуміють ситуацію в Україні і на даний час готові виконувати роботи за обігові. Наразі на цій прифронтовій трасі виконано десь 5% від запланованого. Роботи планують завершити до кінця 2024 року. У службі відновлення сподіваються, що держава розрахується як за поточний ремонт цієї прифронтової траси, так і інших доріг, де завершені або тривають протиаварійні роботи. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин, Громада Група.